Про цю місцину, певно, в казках оповідається: за горами високими, за лісами дрімучими жили собі тільки не цар з царівною, а чотири родини та дачники. Перші або доживають тут віку, або мріють вибратися звідси. Інші ж навпаки – облаштовують тут садиби, аби відпочити від міської суети. Час від часу пускається дрібний дощик, але він не заважає бежі жувати останню траву. За падолистом настануть холоди, і зогниє соковита їжа, стане поживою для землі. Зранку до вечора пасеться тварина тут самотиною, бо корів у батьківцях небагато, та й жителів обмаль. Усього чотири комини зігрівають похмуре небо теплом осель. Одна із них – її господині Фаїни Андріївни, котра щоразу закликає годувальницю додому шматком дефіцитного хліба. Я люблю колективи. Я люблю, щоб до сусіди гукнути, рано встати, гукнути, як ти там, що? А ви бачите, як двоє сусідів там, одна сусіда тут. Ну просто самотність. Коли прийшла сюди в невістки, каже пані Фаїна, тут було 69 дворів. За роки зазнайомилася з людьми, здружилася. От тільки нема їх уже. Усе в минулому. В село я сюди прийшла, було дуже веселе. Дружні такі, трудолюбимі люди. І ми дружно, і картоплі садили, і в одної, і в другу, і в третю. І так, бо ж наші городи нема тут, на гору. Стаю, лягаю, Бога прошу. Кажу, Господи, пошли яку людину, щоб щось построїла таке, оздоровчий центр який, чи що, тут ж воздух. Чисте повітря, гарна екологія цих місць приваблює заготівельників лікарських рослин. Та й кому ж цією справою тут займатися, як не Фаїні Андріївні? Сама колись підліковувала людей травами та молитвами. Тож розуміється, як треба зберігати природні ліки. Цвіт липи. Всі звіробій, череда, мати й мачуха, крушину, вся удобна ціна, що воно і ціна добра є, де його заготовити. Все отута. Найбільше йшла крушина і чебрець. От крушина по 9 гривень платили, чебрець по 8 і по 14. Ціна непогана. Цвіт липи було 32 рублі. Про заробітки сміється, не йдеться. Звикла бути у товаристві. Діти, каже, кличуть, але гори тримають. Та й які її роки? Ще ми не старі. Ще ворушимося. Свині тримаю, індюки тримаю, корову тримаємо, коні. Ген через луг від хати Якимчуків живе сусідка Марія Євгенівна. Корівку, каже, уже збула, самі стало непросто з нею справлятися. Нічого, що дощить, така вже осінь видалася, непостійна. Як і життя. Хіба вона, мама п'яти дітей, думала, що збудована чоловіком хата, теж, як і сусідська, стане неперспективною для синів та дочок? Допомагають, не нарікає бабуся. Та не сидіти ж без діла, треба трохи дім підмазати, а раптом на дачу знадобиться комусь, бо жити діти тут точно не будуть. Тут, бачите, ні роботи нема, вони собі там в городі, вони мають роботу, а тут що вони будуть? Бідувати так, як я? Дуже трудно жити. Автобус не ходить до нас, хліба не маємо, 3 кілометри ходимо по хліб і ляшівку. Часом візьмемо хліба, а часом як нема, то й так живемо. Хоч не хоч, мусиш господарку тримати, без цього нікуди. Ніде продуктів купити, треба мати своє. І за що ми колись робили? За копійки. 20-30 рублів получимо в місяць. Так жили ми. Але десь господарство тримали. Свині, то поросятка продавали, то теля якесь, то корову. Та й так ми жили. Получу ту пенсію 1300 рублів. Мені не вистачає до пенсії, бо на медикаменти багато витрачають. Обидві сусідки тут давно, усміхається Віра Тимощук. Але не з дитинства, як вона.
Серед дітей онуків все ж веселіше, ніж у своїй господі. Тож більшість часу тут проводить, коло колишньої школи, де зараз живе чисельне синове сімейство. Внуки йдуть до мене, йдуть і ночують, і дівчатка приходять, мені веселіше. Ну, рада, а чого ж не рада? Ну, і рада була б, щоб вибралися, ну, як нема за що, то і рада, що живуть. А з ким я буду? Треба коло когось доживати. Спершу, розповідає пані Віра, село мало бути на горі. Там, власне, де й донині односельці городи обробляють. За 2-3 кілометри звідси. Самі подумайте, додає невістка Тамара. До городу ген на гору треба добиратися. Сусіди – пенсіонери, а у них із чоловіком 7 дітей. Старші підростають, а малечу з собою доводиться брати. Двоє учаться в Острузі. Один уже закінчує 3 курс, другий поступив саме цього року. Двоє дівчат учаться в Кутянській школі. Дякувати Богу, цього року, як то каже, дали вже автобуси, а приїжджають, забирають. А так їм треба було до Лішівки 3 кілометри добиратися. А бувало, як поломиться автобус, то вони аж з самої Кутянки пішком йшли зимою. Поки дійде додому, як то каже, ви самі подумайте, діти мокрі. А так, маршрутки не їздять у нас. Якби хоч маршрутка їздила хоч раз в тиждень, то добре було би. Бо так само ж добиратися до того Острога з дитини, чи слаба, чи що-небудь, то дуже важко. Краса красою, бідкається жінка, але за що жити? Старшеньким, котрі в Острозі професійну науку осягають, щось і попоїсти треба дати, і копійчину якусь. А де її взяти? Я получаю на дитину тільки 1500 гривень, оцю на меншеньку. Все, в мене ні допомоги немає, в мене нічого нема. Оцим і ми живемо. В мене паїв, чоловіка пай. Неговіркий Микола тільки руками розводить, роботу втратив, тепер знову шукає. Та чи працевлаштується? І де? Знайти де? Щоб знайти де, тут такого заробітку ніде немає. Так що, мусимо стояти на пошуках труда, пошуках роботи. І своїми можливостями городи. Дати ми його тут не продаємо, бо продати його безцінність. Ото все собі. Не тільки тому, що родина велика, а просто нікуди збути. Часом, каже, м'ясо на базар вивозить. Добре, що машина у господарстві є. Інколи ягоди чи гриби продають. Ліс он за парканом починається, і дітлахи змалечку розуміються на його дарах. Нічого тут буде жити. Роботи нема. А сидіти в городі, глядіти в одні хазяйства, то тут не життя буде. Малий Миколка, схоже, в тата вдався, кожне слово на вагу золота. Сором'язливий, каже мама, малий і самостійний. Виніс з хати зібрані гриби, мовляв, дивіться, не шкода. Але до лісу провести відмовився. А любиш які гриби? Які? Оці білі любиш гриби? А хто тобі готує гриби? Мама. Що вони тут бачать? Нема спокою материнському серцю. Все сподівається, що хтось їх почує. Може, є де вільна хата, куди з такою родиною вибратися. Бо ж придбати її не зможуть. Нема за що. Як не можуть продати приміщення, у якому нині проживають, бо ж ніяких документів нема. Як закрили школу і сказали молодій сім'ї живіть, так і донині все залишилося. А хто би не хотів сюди звідси вибратися? Як то каже, кругом хати є. Кругом і ходимо, і дивимося, але ж кругом треба гроші. А що сьогодні є 1500, ви мені поясніть, на 9 душ в хаті. І ще двоє треба вчити. Це те добре. Я не кажу, що мені щось цього, а треба взути, вдягнути. Газу нема, вода в нас 300 метрів звідти, дуже тяжко. Отак воно й сталося, і не тільки з батьківцями. Чимало сіл, занесених до списку неперспективних, таки вимирають. Радянська влада нам запрещала строїтись, так якби моя свекруха строїла цю хату, де я от зараз живу. І вони прийшли і не давали нам ні документів робити, і не строїтись, нічого, нас виселяли. Прямо виселяли. Оцей ліс, що ви бачите кругом, його не було. Цю було видно аж туди на поле, все, були парини, не було лісу. А вони посадили. Це 40 років назад, ще я сама цю посадку садила. Посадили для того, щоб люди не жили тут, щоб вибралися, а ми живемо й досі.
Звідки ж тоді новенька капличка на горбочку, акуратна лавочка під сосниною? Кому це захотілося казковими героями оформити двір та розбудувати своє сучасне домогосподарство? Дачники полюбили ці місця, каже сільський голова, і радіє, що красу цього краю таки цінують. Тут Дерменсько-Острозький природний парк, створений недавно. На цій території ліси, правда, ще не передані, але вже в процесі передачі. Бущанський заказник, дехто каже, що не перспективне. Я оптиміст, я рахую, що все ж таки місцина перспектива. Ми бачимо краєвиди і горбиста така місцевість. Тут Кременецький кряж вже розпочинається. Можна навіть при хорошому бажанні зробити лижну, ну, схід такий, щоб кататися на лижах. Поки це лише мрії, але колишні жителі потроху повертаються до рідних домівок, аби відпочити у тиші й спокої, подихати свіжим повітрям, насититися від природи енергетикою і повернутися до власних справ. Природа тут прекрасна. З ранньої весни є і чорниці, і суниці, малина. Тут просто райський край. Тут життя дуже складне стає, і люди вертаються до землі, будемо казати. Я вже теж на пенсії, і мені дуже часто хочеться поїхати з міста. Живемо ми в Острозі, хочеться з міста виїхати і відпочивати, хоча б відпочивати на природі. Отак. Село розпалося, але думаємо, що село буде відроджуватись. Може, настане день, коли з'їдуться до батьківського гніздечка усі семеро дітей Тимощуків, дорослі та самостійні. І захочуть будуватися саме тут, на землі пращурів. Бо хай вона крем'яниста, та саме вона дала їм стійкість і розум. Саме завдяки тутешній екології зберегли здоров'я. Саме у ці ліси та гори колись закохалися. А це на все життя.